Вітаємо вас! Ви прожили ще один рік у віртуальній реальності. Саме в 2023 році вчені експериментально підтвердили, що найпростіший спосіб зрозуміти Всесвіт – це уявити, що він штучно створена свідомість вищого рівня. Комп'ютерна симуляція. 23-й рік був шаленим. Однак всі події цього року будуть здаватися дитячими забавками в порівнянні з тим, що приготував для нас 2024-й. Чого очікувати в найближчому майбутньому? Як кожен з нас відчуватиме становлення ери нового віку? 24-й рік, коли на планеті Земля ми одночасно відчуватимемо потужність природи та силу технологій. Масштабні турбулентності, що торкатимуться різних сфер та континентів, руйнуватимуть стару матрицю та перевірятимуть нас на готовність до життя в нових реаліях. Рік, який кожного землянина поставить перед вибором та необхідністю пошуку балансу між живим та штучним. Гра ускладнюється, але не для тих, хто знає правила. Ми підготували для вас огляд тенденцій, які розгортатимуться або стрімко наближатимуться до реалій вже в 2024-му. Вони важлива частина переходу на новий рівень, тож до них має бути готовий кожен. Перше. Штучний інтелект продовжить зміцнювати свої позиції та займати все більше місця в житті кожної людини і в цілих галузях разом, включаючи бізнес, оборону, медицину, науку, техніку та фінанси. Незважаючи на прагнення міжнародних організацій і техногігантів, що лідирують у розробках штучного інтелекта, обмежити та уповільнити його неконтрольований розвиток, схоже, їм це не вдасться. Готуємось спостерігати, як нейромережа вдосконалюється та стає помічником, виконавцем і другом для людства. Важливо не уникати чи остерігатися штучного інтелекта. Важливо вчитися відкривати для себе нові грані реальності та взаємодіяти з ним з позиції інтересу та допитливості. Друге. Наближення духовності і науки. Експериментальне доведення істин, описаних в древніх вченнях. 2023 рік в науці відзначився приголомшливими відкриттями про квантову природу свідомості та обґрунтуванням функціонування квантового поля. У 2024-му очікуємо на подальше дослідження всіх рівнів свідомості і нових форм життя навколо нас. Цікаві відкриття назрівають і щодо механізмів передачі інформації, матерії та енергії за допомогою поля. Поєднання наукового і духовного поглядів на світобудову забезпечує гармонійну та цілісну еволюцію Homo sapiens в Homo happiens. Третє. Цифрова економіка та турбулентність на ринку валют. Фінансові системи світу штормитиме. Найпоширеніші валюти одна за одною зазнаватимуть значних потрясінь. Людство розроблятиме та робитиме спроби втілити цифрові, повністю безготівкові моделі грошообігу, а також буде тестувати проекти універсальної єдиної планетарної валюти. Четверте. Очікується подальший розвиток технологій, які дозволяють розширювати свідомість та глибше взаємодіяти з власним внутрішнім світом. Все більшої актуальності набуватимуть квантові інструменти роботи із свідомістю. Все критичнішою для здоров'я та благополуччя людини буде здатність знаходитися на одних частотах з Землею. Затребуваними стануть спеціалісти, що зможуть орієнтуватися в планетарних процесах та допомагати людям синхронізуватися з їх внутрішніми змінами. Атмологи та атмахілери – це ті фахівці, які вже готують свої системи та квантові інструменти під задачі світу. Ми стрімко трансформуємось. П'яте. Швидкий технологічний розвиток у сфері лінгвістики та комунікації. Поступово буде зменшуватись необхідність вивчення іноземних мов. Оскільки стануть зручними і набудуть широкого вжитку спеціальні девайси, що зможуть досконало перекласти в режимі реального часу з однієї мови на будь-яку іншу мову співрозмовника. Це стосуватиметься не тільки письмового, але й усного мовлення. Причому з відтворенням за допомогою штучного інтелекту інтонаційних та вокальних особливостей мовця або генерації голосу і стилю говоріння
за заданими параметрами. Шосте. Зміщення фокусу уваги з традиційної багаторічної освіти на короткі практичні курси. Це дозволить кожному здобувачу в будь-якому віці збирати унікальну комбінацію скілів та ефективніше застосовувати їх на ринку праці. Сюди ж віднесемо полегшення доступу до онлайн-освіти та використання технологій для удосконалення навчальних процесів. Зміниться і підхід до оцінки знань. Великими об'ємами інформації сьогодні нікого не здивуєш. Все більше важитимуть гнучкість, креативність, гумор, вміння нестандартно дивитися на звичайні явища. Ринок праці, в свою чергу, трансформуватиметься разом із розвитком ШИ та делегуванням йому частини робочих процесів. Однак не слід боятися. Жива, унікальна енергія та вміння взаємодіяти з рівня людина-людини все ще високо буде цінуватися та оплачуватися. Сьоме. Зростанням популярності технологій кібербезпеки в умовах збільшення кількості кібератак та електронних загроз. У новому цифровому світі важливо не втрачати контакту з природою та своєю людською суттю. Нас можуть чекати випробування з відключенням електроенергії, інтернету, супутникових зв'язків, грошових систем і так далі. Продовжуючи використовувати технології для свого благополуччя, варто бути готовим тимчасово перебувати і без них. Не втрачати при цьому гідності і вміння насолоджуватися життям. Восьме. Еволюція реальності. Зростатиме популярність розширеної та віртуальної реальності в бізнесі, навчанні та розвагах. Екскурсії у визначені місця та занурення в глибини океану, космічні місії чи контакти з інопланетними формами життя – все це стає доступним без необхідності фізичного переміщення. Вони будуть використовуватися повсюду, ставатимуть досконалішими та реалістичнішими. Все більше компаній використовуватиме ці технології для покращення користувацького досвіду та робочих процесів. Все більше людей буде долучатися до творення нових віртуальних світів. Дев'яте. Надпотужні суперкомп'ютери. У 2024 році запрацюють одразу кілька суперкомп'ютерів, обчислювальна потужність яких перевищує 1 ексафлопс. Це означає, що кожен з них виконуватиме щосекунди 1 квінтильйон, мільярд мільярдів обчислень за секунду. З їх допомогою науковці зможуть моделювати еволюцію клімату на Землі та роботу людського серця. Суперкомп'ютер «Аврора» планують використовувати для мапування нейронів у мозку людини. Людство раніше не стикалося з такими інтелектуальними потужностями. Чи вистачить нам мудрості використовувати ці надможливості і на благо планеті, і на благо людині? Побачимо зовсім скоро. Десяте. Політичний шторм як нова стабільність. Понад половина населення Землі у 2024-му обиратиме нових керівників. Вибори відбудуться в США, Росії, Індії, Великобританії, Ірані, Індонезії, Мексиці і в багатьох інших країнах. У більшості випадків це ключові гравці світової арени. Результати виборів непередбачені і можуть докорінно змінити конфігурацію світоустрою. Вперше в передвиборчих процесах буде задіяно штучний інтелект. Як в доброчесних цілях, так і не дуже. Та ми віримо, що добра природа людини переможе, і технології допоможуть нам назавжди позбутися корупції та крадіжок. Нова влада, нарешті, дійсно повинна діяти на благо людства і планети. 11-й і нарешті найголовніший пункт основних тенденцій 2024 року. По прогнозам Щі-Люміна, в 2024 році в Україні народиться соціально-економічний проєкт – проєкт відродження людства. Тож 2024 рік стане нульовим роком, роком зародження нової ери. Ери екофутуризму, гармонії технологій і живого, союзу духовного і матеріального. Ери, у якій людина гідно несе честь мундиру бути людиною. Тож зустрічаємо 2024.
24 і нульовий. Майбутнє вже тут. Його неможливо зупинити, але цілком реально з ним потоваришувати. Як? Ставати людьми. Розкривати свою свідомість та якості нової ери. Людяність, чесність, відповідальність, гумор та безоціночність. Зберігайте центрованість та врівноваженість у бурхливому вирі подій. В етмології ми розуміємо принципи нової ери та знаємо проходи в нове щасливе життя. Тож рухаємось разом.